Вітаю глядачів. Сьогодні головне у гостьовій студії продовжимо говорити про те, як триває процес отримання земельних ділянок, зокрема у Недригалівській громаді. Поговоримо також, з якими складнощами стикаються ті, хто мріє стати власником земельної ділянки, і чи є ці питання наслідком суто законодавчих колізій. Говорити будемо з Валентиною Неживело, адвокатесою, викладачкою юридичного факультету Сумського національного аграрного університету. Пані Валентина у нашій студії. Пані Валентина, вітаю вас. Доброго вечора. Перш ніж перейти, власне, вже до обговорення, пропоную ще раз подивитися сюжет Олени Решевської. Цей сюжет був створений після сьогоднішнього візиту до Недригалівської громади, тож переглянемо сюжет, будь ласка. Перед початком сесії до будівлі Недригалівської селищної ради прийшли учасники бойових дій на Сході, їхні родичі та члени сімей загиблих. За законом, говорить Ірина Палешко, вони мають пільгове право на землю у власність. Мій син Палешко Владислав має право, і він вже розроблена документація на 2 гектара землі. Вже півроку пройшло, і він ніяк все не може отримати цю землю. Хотілося б, щоб дитині на майбутнє все ж таки щось залишилося. Він несе службу, він кадровий офіцер. В 20-му році був в АТО. Він мене попросив сердечно, будьте ласкаві, підтримайте. Там будуть представники АТО, і я хочу, щоб ви підтримали мене. Я, звичайно, взяла відпустку, і сьогодні я тут. Рік розробляли проекти. Відповідно, після розробки проєктів направили на затвердження Недригалівської ОТГ. Недригалівський очільник ОТГ не викидує ці проекти на розгляд земельної комісії. Відповідно, вже пройшло 3 місяці, що порушує норми земельного кодексу. Відповідно, ці проекти не розглянуті. От ми приїхали підтримати родини загиблих в отриманні злополучної цієї землі. Землі, про які йдеться, розташовані у селищі Терни та селі Курмани. Чому депутати Недригалівської селищної ради досі не прийняли рішення про виділення земель, зокрема по 19 ділянках, на ці питання відповідав у залі голова ради. У нас є лист з Держгеокадастру, там де написано, що жодного дозволу на виготовлення технічної документації не надавалося. Через декілька місяців до нас прийшли проекти на затвердження, але у нас є лист, те, що дозвола на технічну документацію не надавалося. І ми передали ці матеріали в прокуратуру для того, щоб вияснили, чи це підробка документів, чи це дійсно надавалося. Прийде відповідь з прокуратури, ми виносимо їх на сесію. Депутат Олександр Кушніренко – член земельної комісії. Він також працює у районному відділі геокадастру. Каже, з документами все в порядку. Я так розумію, готовий абсолютно, адже я сам ці проекти погоджував, тому що такі в мене посадові обов'язки погодження проєктів землеустрою. Я їх бачив, ці проекти. Вони відповідно розроблені відповідно до наказів головного управління Держгеокадастру. Пройшли всі свої етапи, погодження екстериторіальне. От, і на сьогоднішній день просто потребують затвердження. Родичі учасників АТО не виключають, що їхні землі можуть передати іншим людям. Відтак збираються приїздити на кожне засідання сесії, допоки депутати не погодять виділення їм ділянок. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина. Отже, пані Валентино, ми говорили вже про це у попередніх ефірах. Ми часто зараз говоримо про цей процес отримання земельних ділянок. Але все ж таки на початку попрошу коротко нагадати глядачам, з яких, власне, кроків складається оцей етап отримання земельної ділянки. Від того моменту, коли людина вирішила, що вона хоче стати власником, і, ну, сподіваюся, до того моменту, коли вона, власне, і отримала цю ділянку. Будь ласка. Насправді процес є доволі таки прописаний і чітко регламентований чинним законодавством. Стаття 116, 118 Земельного кодексу, 122, це щодо повноважень органів влади, чітко дають зрозуміти поетапну покрокову схему. Спочатку громадяни України, які виявили бажання, це не лише учасники АТО, а будь-який громадянин має право розробити самостійне клопотання, чого називають заява, описати, де саме він, за яким місцезнаходженням земельної ділянки він бажає її отримати в майбутньому і приватизувати. Також зазначає бажану площу, тому що можна як для особистого селянського господарства, це норми саме 2 гектара, але є ще деякі пункти земельного законодавства, де можна і для
садівництва, і для фермерства, і для забудови. На кожен із цих критеріїв є своя площа. Тобто ми вказуємо місце знаходження, ми вказуємо площу, ми вказуємо про те, що ми ще не реалізували наше право, тому що по кожному виду можна тільки раз за життя отримати таку земельну ділянку. Долучаємо копії паспорта, код, якщо це ID-паспорт, обов'язкова довідка, в якій зазначено місце реєстрації, і викопіювання або з публічної кадастрової карти, або розроблене викопіювання в землепорядної установі із зазначенням місця знаходження цієї земельної ділянки. Після цього той орган влади, а саме це має бути розпорядник землі, якщо це державна форма власності, яка актуальна була до змін в законодавстві кінця 20-го, початку 20-го року, ми зверталися, якщо мова йде про ОСГ, до Держгеокадастру. Наразі актуально звертатися саме до об'єднаних територіальних громад. З моменту, як громади, якщо ми говоримо по прикладу громад, отримали клопотання дане, у них є місяць для того, щоб його розглянути і прийняти відповідне владне рішення. Це може бути або відмова, але відмова має бути обґрунтованою і лише по тим пунктам частини 7 статті 118, яка чітко передбачена Земельним кодексом. Або ж надання дозволу. Ще є такий цікавий нюанс, можливо, яким і могли б скористатися ті особи, про яких ми бачили репортаж, це якщо протягом місяця уповноважений орган не розглянув ваше клопотання, тобто взагалі не прийняв ніякого рішення, то земельне законодавство дає нам можливість самостійно піти до організації, яка здійснює розробку даної документації, замовити, укласти договір. Час виконання цих робіт ми погоджуємо саме з установою, яка буде займатися розробкою даної документації, і розробляти документи. Але в такому випадку потрібно обов'язково листом повідомити ту раду, або, можливо, це був колись Держгеокадастр, про те, що от ми від вас не дочекались відповіді, будь ласка, ми пішли самі розробили, тому що місяць сплинув, і тепер просимо вас, як розроблять документи, як затвердиться документація, просимо вас її узгодити. А от я вас переб'ю, чи зрозуміло із тієї інформації, яку ми знаємо, можливо, ці люди так і вчинили, чи ви бачите тут інший сценарій, що вони саме зверталися по дозвіл, чи зрозуміло почула, це? Я почула, що дав інтерв'ю працівник, мабуть, установи землеустрою, так, який сказав, що я бачив накази Держгеокадастру, і на підставі цих наказів розроблялася документація. Тобто, ну, таку інформацію я почула, і знову ж таки, це була, мабуть, належна документація, тому що це були більш всього, що накази з синьою печаткою в оригіналі. В іншому випадку органи просто не взялися б розробляти цю документацію. Зрозуміло. Будь ласка, далі. Далі по процедурі, якщо ми, наприклад, йдемо не за мовчазною згодою, як би мовити, а якщо ми отримали позитивне рішення про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою, ми подаємо затверджену документацію на узгодження ради, якщо ми говоримо про раду. Протягом 2 тижнів зобов'язані депутати зібратися і розглянути дане питання. І знову ж таки, або все-таки узгодити, або відмовити. Але підстави для відмови мають бути дуже радикальними. Якщо є якісь сумніви у ради, вони можуть замовити експертне дослідження цієї документації. І після експертного дослідження, якщо там немає ніяких недоліків, то зобов'язані затвердити. У разі ж, якщо рада або не затверджує, тобто вчиняє певну бездіяльність, або відмовляє в затвердженні, тоді вже це все порушення прав і інтересів громадян, і громадяни мають право звернутися до суду за захистом своїх прав. Така коротка процедура. Дякую. У мене є ще певні моменти, які я хотіла би уточнити по сюжету, але перед цим я спитаю про таке. Учасники бойових дій, учасники АТО і ООС, чи їх процедура отримання ділянки, вона відрізняється термінами, першочерговістю або іншими критеріями? Чи, скажімо так, чи це є окрема черга, чи усі громадяни однаково, за однаковим алгоритмом звертаються, ну, реалізують це право? У нас в даному аспекті існує такий фактор, як де-юре і де-факто.
Що таке де-юре? Це те, що прописано в законі. Дійсно, згідно закону про статус учасників війни і гарантії соціального захисту, передбачено, що учасники ТО мають першочергове право на отримання земельних ділянок, але знову ж таки звертаю увагу, що не на всіх, а виключно в тому законі прописані три категорії земель за цільовим призначенням, які можна в першочерговому порядку отримати. Але де-факто у нас на сьогоднішній день всі стоять в одній площині. Тобто, якщо ми говоримо про Держгеокадастр, який раніше приймав ці заяви на розгляд, якщо мова йде про відведення земель для особистого селянського господарства, то в порядку черговості, як подавали, просто і приймали рішення протягом, точніше, рішення в формі наказу протягом місяця. У нас же ж діє і закон про місцеве самоврядування в Україні, і це саме регулюється діяльність наших рад, і в якому зазначено, що ради скликають сесії не рідше, ніж один раз на квартал в рік, але по земельним питанням, в тому числі по питанням щодо відведення земельних ділянок, має скликатися обов'язково щомісячно сесія, і мають депутати вирішувати це питання. Тому така процедура. Дякую. Лише уточню, ті три види земель, про які ви говорили, це саме які де юре принаймні мають от право першочерговості учасники. Це от, для, як люди звикли називати, для забудови земельні ділянки, і їхня площа для того, щоб реалізувати це право. Люди пишуть клопотання і зазначають різну площу в залежності від того, в якому населеному пункті це знаходиться. Якщо це місто, то трішки можна меншу площу реалізувати до 0,1 гектара. А якщо це, наприклад, іде селище, то там взагалі 0,25 гектарів можна. Якщо це село, то 0,15 гектарів. І також для, як в законі прописано про статус учасників війни і гарантій соціального захисту, прописано землі для городництва. І тут, до речі, є певна колізія, тому що земельний кодекс не передбачає такої підстави, як для городництва. Є для особистого селянського господарства. І також землі для садівництва. Це в середньому до 0,12 гектара можна також на безоплатній основі попросити у держави шляхом розроблення документації першочергово. Дякую. Тепер стосовно от сюжету саме. Про терміни. Я бачила, коли ви дивилися сюжет, бачила вашу реакцію, коли один з учасників цієї історії говорив про те, що рік виготовляли документацію. Що стосовно термінів? Чи є прописані терміни, коли має бути виготовлена ця документація? Ну, будь ласка, потім ще одне уточнення в мене буде. По термінам земельне законодавство нам говорить, що питання термінів, воно є договірне. Ми йдемо у відповідну організацію, яка має ліцензії на проведення таких видів, так би мовити, робіт. Підписуємо договір, залишаємо нашу послугу і вже узгоджуємо в договірному порядку термін. Звичайно, що рік – це дуже багато. В середньому, от, наприклад, по місту Суми, я знаю, що хай там в середньому 2 місяці. І то, можливо, і за місяць. Це в виключних випадках, але можливо. Деякі встановлюють термін до півроку. Так, дійсно, це є. Але ринок у нас великий на ці послуги. Ми можемо піти, вибрати організацію, яка нам зробить і по вартості те, що нас влаштує, і по строкам. Це ж саме ця послуга, вона є платною. Вона є платною, так. Це те, за що ми платимо кошти. Тому що це вже мова йде не про послуги держави, а конкретного підприємства, яке займається цим видом діяльності. Ну і стосовно того, що питання не виноситься, ви вже про це говорили, лише я перепитаю, що якщо Рада збирається, але не узгоджує, наприклад, голосування, це одна справа, як на мене. Якщо питання взагалі не виноситься, немає пропозиції навіть, то це теж є приводом для того, щоб, наприклад, оскаржувати у суді. Чи оговорено це законодавчо, що от просто, як на мене, дозволю собі таке формулювання, ігнорується, так, це питання, воно взагалі не виноситься. Я вам скажу, це є порушенням, тому що закон чітко прописує, що навіть в таких виключних випадках, як вирішення земельних питань, Рада навіть має право частіше збиратися, раз на місяць. Тому винесено на порядок денний це має бути. Інші, я знаю, проблемні аспекти, коли більшість депутатів просто утримується від прийняття рішення. І рішення не прийняте. Чому? Тому що більшість утрималася.
Щодо проєктів, до речі, от нещодавно була така ситуація у мене в практиці, як прийшов громадянин, говорить, я так і не дочекався від ради відповіді, але зайшов на сайт офіційний і з сайту роздрукував їхнє рішення. І говорить, а мені там дали дозвіл, але я не в курсі, я можу йти розробляти документацію. Я дивлюся, а там просто написано «проєкт рішення». І 3 місяці також його питання не виноситься, а просто написано проєкт рішення, який без підпису, без печатки просто був оприлюднений на сайті. Ми розуміємо, що це не владне рішення, і він на підставі цього проєкту рішення не може виготовити документацію. Але просто, щоб, мабуть, бо громадянин телефонував часто, цікавився, можливо, щоб відвести його увагу, щоб людина заспокоїлася, не знаю, з якою метою це було зроблено, але було вивісено просто проєкт рішення. Він не має юридичної сили. Звісно, це лише проєкт, який мали би проголосувати, так, але чомусь не проголосували. Так. Наступна ситуація в сюжеті, коли кадастр говорить про те, що він погодив ці проєкти, а голова сільради, голова громади, він посилається на документ із кадастру, який говорить начебто про те, що замовлень таких не було. От, ну, це як можна прокоментувати таку ситуацію? І, до речі, хочу перепитати саме про документ. Це є теж обов'язковим цей документ про те, що чи були замовлення на виготовлення документації, чи не були, чи це, можливо, була ініціатива, наприклад, громади, ну, голови громади. У нас можливе виготовлення документації в 2 шляхи. Перше, це якщо ми отримали рішення у формі, якщо це Держгеокадастр, вони видавати мають накази, якщо це ради, вони приймають рішення. Зрозуміло, що організація, яка виготовляє документацію, їй треба юридичну підставу. Тобто не буде себе підставляти розробник документації, виготовляючи без надання дозволу цю документацію. І ми чули, да, в репортажі, що людина говорить, я переконався, були всі рішення. Звичайно, що голова сільський, можливо, захотів також переконатися в прозорості всього, що відбувається, і звернувся додатково до Держгеокадастру і отримав від них якийсь лист, може роз'яснення, ми не знаємо, да, що це за форма була, які йому повідомили, що, вибачте, але ми не давали цим людям накази. Якщо у людей на руках з'явилися ці накази, але, знову ж таки, якщо це були належні накази, з печаткою, з підписом, з вихідним номером, з датою, то це були ті документи, які видані. Вони не мають зворотної дії, вони вже були видані і людям розробили на підставі них документацію. І інша процедура, це та, яку я говорила на початку, що люди могли, не до, от місяць пройшов, можна йти по закону самостійно замовляти. Питання в чому? Важко знайти ту організацію, яка візьметься отак без дозволу розробляти. Хоч їм і покажете, ви скажете, ось дивіться, в мене клопотання було, я подавав, місяць пройшов, ось стаття Земельного кодексу, не надали, взагалі проігнорували мене, і не відмови, і не дозволу, просто ігнорування. Я маю право до вас прийти і замовити. Важко знайти таку організацію, яка візьме на себе відповідальність і все-таки отак от по мовчазній згоді, як ми її називаємо, просто розробить документацію. Тому не взялись би розробляти документацію, якщо б не було гідних на це дозвільних документів. Тобто маємо розуміти, що, скоріш за все, це все ж таки якесь непорозуміння саме… Можливо, так. Чи то чиновницьке, чи то бюрократичне, але от… Можливо, може десь хтось або випадково, або навмисно не вніс там, номера не проставив на цих наказах внутрішній кореспонденції, внутрішній, точніше, обліку вихідної кореспонденції Держгеокадастру. Знову ж таки, чи навмисно, чи випадково це було, я не можу про це свідчити. Але дійсно, ну, Держгеокадастр, він же ж, це орган влади, він не може надати і фальшиву інформацію. Тому ми не знаємо, що в тому листі написано. Його представник органу місцевого самоврядування не оприлюднив, він не показав. Ми не знаємо, що саме там мав на увазі Держгеокадастр, коли говорив, що ми не надавали дозвола. Може, там не той перелік осіб навіть зазначений. Треба бачити документи, але без, знову ж таки, без дозволів їм би документацію не розробили б. Пані Валентино, ви на початку одразу сказали, що цей шлях, цей алгоритм отримання земельної ділянки, він законодавчо досить зрозуміло і чітко прописаний. Але, ну, підсумовуючи от те, що ми бачили в сюжеті і загалом цю розмову, я хочу спитати, чи є цей шлях на практиці таким простим
і швидким. Чи буває таке? Тому що, ну, мої особисті враження там знайомих, або він довгий і успішний, або якщо швидко, то відмовляють. От чи є у вашій практиці такі приклади, коли, ну, все більш-менш швидко і без, ну, без пригод? Я вам скажу, є доволі таки велика кількість таких ситуацій. Це ще пов'язано із тим, коли Держгеокадастр видавав дозволи. Це були як клієнти зверталися з проханням допомогти здійснити супровідний, юридичний супровід цієї процедури. І скажу вам чесно, подруга моя особисто, ми вирішили так проекспериментувати. Говорю, давай напишемо клопотання, ти ще не реалізувала це право. Ми написали клопотання, місяць зачекали, нам видали наказ, позитивний, саме там, де ми писали 2 гектара, земля, чорнозем, дуже гарна. Вона отримала позитивний наказ, пішла, розробила документацію, протягом 2 місяців розробляла документацію, зареєструвала, вона на сьогоднішній день вже власник 2 гектарів землі і на днях підписала договір оренди, здала її в оренду. Можу я спитати, чи це було у Сумській області? Так, це були, це наш був Сумський Держгеокадастр Сумської області. Це було от в 20-му році, причому випадково ми просто вирішили, зайшли на публічну кадастрову карту, вибрали вільну земельну ділянку, написала я і допомогла, написала клопотання. Це особисто той приклад, який от я на своїх очах бачила. І доволі таки багато клієнтів, які писали, коли нема оцих різних, не з'являються якісь там схеми, якісь там інші питання, коли все йде чисто по закону, це доволі таки легко і все нормально проходить, і люди телефонують, щасливі, говорять, дякуємо, ми стали власниками 2 гектарів землі. Ну от, власне, про звернення і про відмови. Я зараз хочу процитувати сайт Суспільного. Він публікує дані Держгеокадастру, управління Держгеокадастру у Сумській області. За півтора року, січня 2020 року по травень 2021, головним управлінням Держгеокадастру у Сумській області було отримано 16 957 заяв на виділення земель сільгосппризначення. І у 7870 випадків заяви були відхилені. Ця інформація міститься у відповіді на запит, який подавало Суспільне Суми. Переважна більшість людей просили ділянки під особисте селянське господарство, і ще близько 300 заяв зараз перебувають на розгляді. Пані Валентино, про причини відмов управління Держгеокадастру нам не повідомило. Ми не знаємо, чи ведеться взагалі така статистика, чи просто нам, ну, не дали відповідь. Але, знову ж таки, за вашим досвідом, найчастіше чому відмовляють? Я навіть здогадуюсь, чому вам не повідомили цю інформацію, тому що в більшості випадків ці підстави є протиправними. І зазначають саме ті підстави, які потім можна в судовому порядку оскаржити, визнати дані накази протиправними і зобов'язати Держгеокадастр або видати наказ, або повторно розглянути те клопотання, з яким особа зверталася. Найчастіше, що було таким топ 2020 року, це те, що земельні ділянки, земельну ділянку, яку планує громадянин до відведення, вона входить до переліку ділянок, на які буде виставлено, які буде виставлено на земельний аукціон там в плані оренди. Тому дуже тут таке цікаве питання, коли саме буде виставлено, чи буде, чи не буде, коли буде відбуватись цей аукціон. Це все дуже такі гнучкі питання. І знову так. ж таки, чи відображається це, наприклад, на мапі? Тому що людина, ну, мені здається, кожен або, ну, майже кожен заглядає у цю кадастрову мапу, чи не так? От, чи відображається така інформація, про яку ви говорите, на цій мапі? Чи вона, можливо, ця ділянка виглядає, ну, чистою? Вона виглядає, якщо ми заходимо чисто на публічну кадастрову карту, там це не відображається. Вона чиста, статус її там землі запасу або взагалі може не сформовані землі. Інформацію про аукціони, ті, про які йде мова на підставі, зазначені на підставі яких зазначав Держгеокадастр, це можна знайти цю інформацію на сайті Держгеокадастру, коли ми заходимо на офіційну сторінку, там є такий блок, така як нібито корзиночка супермаркету намальована, і написано «Земельні аукціони». Ми можемо знайти аукціон як за часом проведення, так і за місцевістю. Якщо ми знаємо кадастровий номер земельної ділянки, ми можемо за пошуком кадастрового номеру. Тобто ця вся інформація, вона є публічна. Ті процедури аукціонні, які проводилися і які будуть проводитись. Але це треба
Якщо ми не знаємо кадастровий номер, наприклад, знаємо тільки місцевість, це доволі таки важкувато знайти. Да. Тому просто як ми заходимо на публічну кадастрову карту, цю інформацію, це саме ми говоримо про ті аукціони, на підставі яких відмовлялись там в 20-19 роках, цю інформацію громадянин не відслідкує. І знову ж таки, навіть якщо така підстава є зазначена, вона є повністю протиправною. Земельний кодекс, саме стаття 118, не передбачає дану підставу як така, що може слугувати поясненням, чому громадянину відмовляють. Знову ж таки, це оціночне поняття, чи буде виставлено, чи не буде на аукціон, коли саме буде виставлено, невідомо, а людина має право от прямо зараз написати це клопотання. Тому такі відмови, зачасту в моїй практиці, повністю підлягали скасуванню в судовому порядку і зобов'язанням вчинити дії Держгеокадастру зовсім протилежні. Протилежні дії, чим вони приймали спочатку. Ну і стосовно запитів, хотіла ще кількості запитів. На одному з минулих ефірів, коли якраз ви були гостею теж цієї студії, я пам'ятаю, ви розповідали про те, що хтось із ваших знайомих, скажімо, декілька разів звертався, чи то 8, чи то 9. Mm-hmm. То чи правильно, я розумію, що ота кількість, про яку нам відповідає Держгеокадастр, це саме кількість запитів. І можливо, що звертаються одні й ті ж люди, тобто кількість людей, яка звернулася, вона трішки менше за рахунок того, що от люди звертаються по декілька разів. Чи багато, знову ж, таких людей, які отримують відмови і знову намагаються своє право реалізувати? Таких людей, їх, в принципі, достатня кількість, але не кожен витримує йти до кінця і боротися до кінця. Отримав одну, дві, три відмови, і люди просто говорять, та це немає сенсу, і все, залишається діло. Так, та статистика, про яку ви говорили, можливо, це комплексно зібрано усі звернення громадян. Але, чесно кажучи, навіть якщо б там враховувалася кількість індивідуально осіб, не кількість звернень, а кількість осіб, які звернулися, і ми бачимо майже в половину, да, менше надано дозволів. Майже, так. Я повірю в цю інформацію, чесно, тому що це також має місце бути, чесно вам говорю. Тому, але я все ж таки думаю, що вони сумували загальне звернення по кількості надходження заяв, не по кількості осіб. Ну і на завершення, пані Валентина, чи маємо сьогодні говорити про якісь часові рамки, коли людина має поспішити на те, щоб реалізувати, принаймні спробувати реалізувати своє право? І чи це настільки важливо, якщо вони є, ці рамки часові, ніж те, щоб знайти, власне, ту землю, тому що бажаючих зараз стає все більше і більше, всі хочуть, не скажу всі, але люди хочуть реалізувати це своє право. От чи є головна проблема знайти цю вільну землю і спробувати її стати власником? Проблема знайти. Кожен громадянин має можливість відкрити публічну кадастрову карту, прописати місто, село, регіон, де він бажає, і пошукати добровільно ті ділянки, які не приватизовані, а перебувають в комунальній або державній формі власності. Тим паче наголошую на тому, що ми не маємо бути прив'язані до місця проживання і місця прописки. Я маю право попросити земельну ділянку в Одеській, в Запорізькій області, в Любій, в Львівській. Закон не прив'язує нас. З приводу того, чи обмеженнями часовими межами, ніякими часовими межами юридично ми не обмежені. Але фактично ми розуміємо, що от у нас вже не то, що на носі, а от уже на порозі відкриття ринку земель сільськогосподарського призначення. Поки цю норму були, до речі, законопроекти, які просто сколихнули населення. Я чула дуже часто, що люди навіть на вулиці стоять і говорять, а ви чули, там депутати відмінили 2 гектара оці людям, все, тепер давати не будуть. Це був законопроект, але він не прийнятий. Тому це право у нас досі залишилось. І воно поки залишається в земельному законодавстві. Що буде далі, ми не знаємо. Але дійсно певні нюанси, пов'язані з відкриттям ринком землі, вони будуть. Я думаю, це така окрема глобальна тема для зовсім іншого ефіру «Ринок землі». Але по часу ми нічим не обмежені. Маємо право, його реалізовуємо.
Пані Валентина, щиро дякую за те, що завітали ввечері до нашої студії. Дякую вам. Дякую. Дякую глядачам, що були з нами. Нагадаю, сьогодні говорили про те, як триває процес отримання земельних ділянок, що потрібно для того, щоб стати власником земельної ділянки. Гостею студії була Валентина Неживело, адвокатеса, викладачка юридичного факультету Сумського національного аграрного університету. Залишайтеся Суспільним на усіх його платформах. Бережіть себе. На все добре.